Вітаю, мене звати Анна Осипенко, я учениця Олени Осипенко. Сьогодні 24 травня. Число 24 міцно закарбувалося у свідомості кожного українця. 3 місяці йде повномасштабна війна Росії проти України. 90 днів страшних злочинів росіян. 90 днів ми, українці, демонструємо незламну силу в боротьбі за свою незалежність, свободу та суверенність. Сьогодні вівторок, а це День Марсу, який вважається днем активності, діяльності та ініціативності. Народжені в цей день виявлялися досить енергійними, цілеспрямованими та запальними. Це справжні лідери. Можливо, ви чи ваші близькі народилися у вівторок? Чи погоджуєтеся ви зі мною? Напишіть в коментарях. Цікаво, що сьогодні Марс закінчує транзит по рибам і вночі перейде на 40 днів знак своєї обителі у вогняний Овен. Чого чекати від цього періоду – вже детально розглянула Олена Осипенко в своєму новому відео, яке сьогодні опубліковане на каналі. Сьогодні місяць також ще продовжує йти по романтичним, милосердним та таємничим рибам. В цей період можливе підвищення емоційності та емпатійності, а особливо чутливі можуть сильніше жаліти себе та інших. Важко зібратися з думками, можливий хаос. Будьте готові до того, що плани можуть змінюватися. Ідеальний день для допомоги іншим. Наприклад, для благодійності та психологічної роботи. І молитви цього дня мають особливу силу. Вчора ми детальніше розглянули енергію місяця в рибах. Що робити, чого уникати та на що звертати увагу. Залишаю посилання під відео. Перегляньте, щоб згадати, або якщо ви пропустили вчорашній відеопрогноз. На зміну вчорашній, критичній 23-й місячній добі приходить 24-та, символи якої – ведмідь, гора, скеля. Вона вже розпочалася о 3:01. Тут і далі час вказує за Києвом. Це день пробудження сил природи. До світлих людей може прийти натхнення та величезна сила, яку потрібно направити у правильне русло, на добрі справи. Місячна енергія дуже сильна сьогодні та вимагає обов'язкової реалізації. Необхідними будуть фізичні навантаження, йога, активна творча робота. Апатія та зневіра сьогодні є ознакою неповаги до сил природи та невміння ними розпорядитися. Використовуйте день для зміцнення свого духу та здоров'я. Сьогодні зі сходом сонця о 4:59 розпочалася 5-та сонячна доба, символ якої – смирення. День миру, прощення та обов'язку. Рекомендується багато працювати, обробляти землю, стригти газони, доглядати за тілом. Друзі, я щодня отримую від вас безліч приємних коментарів. Це дуже цінні слова, які надихають та мотивують продовжувати справу. Ви пишете, що розпочинаєте зі мною день, і я вдячна вам за довіру. Аби ще більше людей змогли проживати дні за нашими рекомендаціями, максимально використовуючи потенціал кожної доби, рекомендуйте та поширюйте посилання на щоденні відеопрогнози серед своїх знайомих. Дякую. Отже, сьогодні, 24 травня, ми продовжуємо проживати милосердну енергетику місяця в рибах. Допомагаємо іншим психологічно, матеріально чи фізично. Проводимо день активно, не дозволяємо собі пасивності та не даємо шансу апатії. Займаємося фізкультурою, йогою, працюємо з землею. Загалом, зміцнюємо дух і тіло. Наповніть свою душу світлом молитви. У кожного з нас це тяжкий період своє випробування. Пам'ятайте та прийміть те, що Бог завжди дає нам завдання відповідно нашим силам. Бережіть життя своє та близьких.